Дорогі грінчендівці, щиро вітаю вас з новим 2012 роком та Різдвом Христовим. У 2012 році я хотів би вам побажати, щоб упродовж усіх 12 місяців ви відчували покровительство 12 апостолів, щоб впродовж усіх 366 днів ви відчували задоволення від того, чим ви займаєтесь. Вітаючи професорсько-викладацький склад університету, усіх студентів та співробітників, хочу, щоб ви відчували задоволення від кожного прожитого дня. Щоб ви у 2012 році мали міцне здоров'я, мали наснагу до праці і, звичайно, були щасливими. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим!